повернутися до нашого часу документи, а у тому, що вони були відкриті для вивчення. Я так само поділяю цю думку. Нам потрібно взаємодіяти з тих питань, які становлять національний інтерес національної пам'яті. Я сподіваюся, що ті питання, які знайдуть наші архівісти, допоможуть. Якщо це були трагічні сторінки нашої історії, нашої спільної історії, це треба визнати і рухатись далі, очистивши наші душі. Якщо наші архіватори, архіваріус зможуть нам допомогти двом націям, я впевнений, що ми відкриті і ми готові до цієї взаємодії максимально. Скутечне хочу рівніш підпочити тут опозиції пана міністра, а напросто сме připraveni к співпраці, покуд се з'їсті, що буде отевжені ніяке нове архівні документи, тікаєсі се трагічних странок нашої минулості, наших народних пам'яті, так очікаваме, що будуть докладно простудовані, а що помогу тут народ пам'ять, а вобec душа наших людей очистити. Я також розраховую, що там будуть знайдені і ті частини, які ще ближче, ті документи, які ще ближче зблизять наші дві нації дружні. A rovněž očekávám, že budou nalezeny i takové archiválie, které nám pomohou ještě více konvertovat nebo zblížit naše názory. Що стосується компенсації, і президент Зеленський